Харі Кришна. Хотілося поділитися цікавими історіями Санкіртани. Є багато історій, але хотілося виділити особливі історії, в котрих Кришна дуже сильно проявляється, котрі мене дуже надихають. І котрі дійсно такі дуже незвичайні, і коли вони трапляються з тобою, ти розумієш, що оце по-любому треба записати, розказати, бо вони дуже такі особливі. Відчуваєш якийсь такий прилив дуже сильної енергії, коли такі історії трапляються з тобою. Я якраз хотілося декілька таких моментів історії розповісти. І це було в Чернівцях. Я розповсюджував книги і бачу, стоїть чоловік. Я потрішечки з книгами до нього підходжу, а він потрішки від мене відходить. Я не знаю, це було пов'язано зі мною чи ні, але воно так було. І думаю, ну добре, якщо він відходить, значить, напевно, він не дуже хоче, буду далі продовжувати, розповсюджувати. І тут іде мама з дівчиною, і я їх зупиняю, пропоную їм книги, розповідаю. Вони дуже надихнулися, кажуть, да, дуже класно, зараз ми вам пожертвуємо, тільки гроші у батька. І якраз вони йдуть до цього чоловіка, котрий від мене відходить, підбігають, кажуть йому, що ось дуже цікаві книги, і він дав пожертви, і таким чином все одно до нього потрапили ці книги. Пропонував книги, і в мене була така маленька книжечка «По той бік народження та смерті». І там дві дівчини сиділи на лавочці, я їх запропонував книги, і вона прочитала «Його божественна милість». Але вона прочитала слово «його» як «йога». І каже, о, йога мені дуже цікаво, давайте. Каже, я сама мусульманка, ось мене звати Айка, і мене дуже якраз, мені 18 років, і я якраз, у мене є натхнення, якесь зануритись в якесь духовне, більш серйозніше про це дізнатися. І вона дуже надихнулась, придбала книгу, я її потім запросив до храму, і вона прийшла на недільну програму до Чернівців, і віддані наділи на неї гірлянду, і вона дуже була в захваті від цієї програми. Такий цікавий був момент, коли ти споглядаєш, коли люди приходять, це дуже надихає. І також в Чернівцях Вішвапала Прабху, такий цікавий відданий, він завжди ходив в духовній одежі на роботу, і з тілакою такою повторював мантру. І ось, навіть він був не одягнутий в тхоті, він просто був з шикхою, з тілакою і повторював мантру. Він зайшов в якийсь магазин, і потім він з нього вийшов, потім щось його надихнуло знову повернутися. І коли він тоді зайшов, він зіткнувся з Женєю. Женя вже колись був 8 років тому у Харкові в храмі, і він якраз хотів, тому що почалась війна, йому дуже було складно, йому потрібно було якесь духовне спілкування, і він якраз його шукав. У нього був такий внутрішній запит. І тут він якраз зустрічав Вішвапалу Прабху, котрий знову повернувся, і він почав з ним спілкуватися, і він його надихнув прийти до храму. Женя прийшов до храму, йому дуже сподобалося, він придбав книги, і потім почав регулярно приходити на недільні програми, ще свого брата привів, брат також придбав книги. Таким чином просто відданий ходив з тілакою, повторював мантру, і таким чином надихнув багато людей, і вони почали також приходити до храму. Цікаво зустрів хлопець з дівчиною. Я коли поширював в Чернівцях книги, вони в мене придбали книги, і потім ще декілька разів я їх зустрічав. Вони брали ще в Харкові книги, тут ми в Чернівцях з ними зустрілися, вони також переїхали, вони взяли в Чернівцях книги. І потім вже, коли я поїхав до Києва, я на марафоні розповсюджував в Києві, і тут бачу, їх знову зустрічаю. І це було так дуже цікаво, тому що вони і в Харкові брали, в Чернівцях, тепер ми в Києві з ними зустрілися. Вони також ще придбали ті книги, котрих в них ще вже не було. І це було дуже цікаво зустрічати, так Кришна цікаво направляє. Вона каже, а ми тільки приїхали на один день в Київ, і якраз це ж треба було їм приїхати саме на цю станцію, і саме ми знову з ними зустрілися. Я їм якраз показав ці фотографії, коли я їх разом фотографував. Тобто ці історії, вони дійсно надихають, як це так може бути, це дійсно в цьому рука Кришни присутні. Іду, як завжди, і тут два хлопця мені назустріч. Я дивлюсь на них, і махаю рукою. І один з них каже, він мене впізнав, добре, я візьму. І достає гроші і придбав книгу. Як було, що раніше я його вже зупиняв, і він казав, що зараз мені ніколи, я потім ще як зустрінемося, ти візьмеш. А я як завжди махаю рукою, я вже його не пам'ятаю. Але я просто як по привичці махаю, а він подумав, що я дійсно його впізнав і перелякався, і каже, все, треба брати. І таким чином взяв книгу. В Києві було цікаво. Жінка, вона чекала трамвай, і в неї прямо тут висіла дитина. І у неї ще щось в руках було.
І я все одно підійшов і почав пропонувати книги. І саме той час, коли я їй пропонував, під'їхав вже трамвай. І вона якось зацікавилася, але треба ж вже їхати. І вона зайшла в трамвай, ну і ми ще продовжуємо спілкуватися. Я кажу, ну візьміть, каже, ну а що, можете щось просто пожертвувати. І вона якраз встигає, я даю їй сканувати QR-код карти, вона скидає, я їй даю книгу і встигаю її сфотографувати. Як тільки я сфотографував, зразу зачинилися двері трамваю, і вона поїхала. Також була цікавий момент, це таке називається бліц Санкіртона, коли людина чекає світофор, я бачу, що вона чекає, я дивлюсь, скільки секунд, 40 секунд залишилось, добре. І дуже швидко починаю розповідати про це знання, пару питань, і якраз людина бере книгу, і зелене світло, і вона йде. Якраз за 40 секунд думаю, вложився. Доставчик, кур'єр, йому книги. І він бере книгу і так відкриває заголовок і читає. І що пропаде такий як заголовок, що ви живете не так, як хотіли би. Він каже, да, дійсно, я живу не так, як хочу. Давайте, я візьму. От йому так надихнуло це речення. Іноді люди приїздять на станцію метро, вони чекають один одного. І один з одного боку читає, інший з іншого боку чекає. І я підходжу спочатку до одного, пропоную, вони беруть книги, потім підходжу до іншого, також пропоную, вони беруть, а потім вони один з одним зустрічаються. Також буває. Ще були такі дні, коли активно ці дрони атакували Київ. І якийсь в цей день, коли так було також там, іде хлопець, я його зупиняю, пропоную книги, він каже, та я тільки що по телефону розмовляв, і мені дівчина якраз рекомендувала ці книги почитати. І тут якраз ви з цими книгами. От як це таке може бути? І також була аналогічна ситуація, що і зупиняють, дві жінки йдуть, пропонуємо книги, а вона каже, так якраз мені подруга про Тарсунову розповідала, якраз ви з книгами. Такі моменти, вони дуже надихають. Також хлопець такий Денис, у нього такий на лобі був півмісяць. І я його зустрів на вулиці, він дуже надихнувся, придбав Бхагавад-гіту, він каже, що хотів для бабусі придбати. І потім він почав з дівчиною своєю дуже активно приходити до храму, ось на просад і спілкуватися з відданими. І потім, коли був фестиваль, він поїхав на фестиваль, і вони вже вдягнулись, вона сарі одягнала, він тхоті, і вони вже активно служили, повторювали мантру. І це дуже надихає, коли ти так у людей бачиш на вулиці просто, а потім вони вже в духовних одежах на фестивалі. Хотілося поділитися деяких особливих історій в Нектарі Санкіртани, котрі мені дуже надихають. Вони такі дуже особливі і дуже цікаві. І перша така історія – це Манідхара Прабу, це учень Шріли Прабхупади. Він божеволів за Санкіртаною, навіть коли він був з температурою і дуже себе погано почував, Харі Кришна Свамі його закривав на ключ в кімнаті, щоб він нікуди не вибіг. Але він все одно через балкон злізав, сідав в машину і їхав з температурою, розповсюджував книги, знову повертався, підіймався на балкон і залазив. Тобто він не міг просто прожити без Санкіртани. І також, коли Манідхара Прабу з Рохіні Сутою Прабу поширювали книги, у них також, вони кажуть, ми були повними фанатиками. Ми спали у лісі, в машині, і виходили з самого ранку розповсюджувати книги. І каже, я йду, ми повторяли мантру і брали з собою книги. І кого зустрічали, тим розповсюджували з самого ранку. І каже, я гуляю о 6 ранку, дивлюсь, сидить тракторист. І бачу, в нього вже на тракторі Бхагавад-гіта у вікні. Він вже зустрів Рохіні Суту, у нього вже Бхагавад-гіта. Я вже заходжу до нашої машини, Рохіні Сута Прабу лежить у спальнику. І Рохіні Сута Прабу питає, скільки в тебе? Я кажу, 56. Тоді він медленно розтягає свій спальник, бере пару книжок і кудись пішов. І через півгодини приходить, каже, 58, і лягає. Де він ці книги вночі в лісі поширював, я не знаю, але він все одно когось доходив. Також була цікава історія, віддані подорожували, поширювали книги в автобусі. І одного разу вони чують звук поліцейської сирени, і через мікрофон звертається, так, швидко виходьте з автобуса з піднятими руками. І такі віддані прокинулися, не розуміють, що робити. І цей лідер Санкіртани взяв пару книжок і вийшов туди. А там стоїть багато поліції, всі них націлилися. Каже, він питає, що сталося? Цей автобус по номерам, він знаходиться у розшуку, тобто це злочинці, вони пограбували банк. Ось, і якраз ваш автобус, він підходить під ознаки.
а чим ви взагалі займаєтесь? Бо він бачить, що він в одній гамчі вийшов з книгами. Він каже, та ми просто поширюємо книги, духовне знання Харі Кришна. Ось, і тоді офіцер цієї поліції, він каже, ну тоді Харібол. Він каже, тому що я якраз відданий, також читаю Бхагавад-гіту. Ось, тоді ми, напевно, перепутали вас просто з іншими, але все одно це не випадково. І цей офіцер поліції сказав всім своїм підлеглим, щоб вони всі купили у відданого Бхагавад-гіти. І таким чином вони поширили багато Бхагавад-гіт завдяки цій ситуації. Учениця Шріли Прабхупади, вона дуже надихнулася настроєм Шріли Прабхупади поширювати ці знання. І вона виходила розповсюджувати книги, але в неї ніхто не брав. І їй взагалі було складно когось зупинити. Вона просто як намагалася, але не могла нікого зупинити. І так пройшов один день, вона нічого не поширювала, пройшов другий день. І вже на третій день вона повністю відчувала повний розпач. І вона просто тримала ці книги і почала плакати. Вона просто стояла і плакала. І тут вона відчуває, що хтось намагається взяти у неї книги з руки. Ось вона дивиться, стоїть хлопець і каже, можна в мене взяти цю книгу? І вона дуже зраділа, що хоч хтось надихнувся з її такого стану. І він дійсно придбав книгу, дізнався, де храм, і він став відданим. Тобто вона розповсюдила всього одну книгу, але з цієї одної книги один відданий зробився, котрий і сам почав поширювати книжки. Тому не треба вважати, що якісь мої маленькі зусилля, вони нічого не значать. Навіть просто за 3 дні одну книгу поширили і один відданий. І це вже дуже надихаючий результат. І остання історія дуже цікава, це один відданий, його звали Мітра, він поширював книги. І він зустрів одного хлопця, він такий не дуже був натхнений цим знанням, він просто так, як хотів поприкалуватися. І він почав спілкуватися, і він каже, ну, в мене нема грошей, я не знаю, якщо хочеш, можеш мені подарувати, і можеш її ще підписати. І він каже, як тебе звати? Він каже, мене звати Гектор. А таке ім'я дуже воно рідке таке, ім'я Гектор. І Мітра йому підписав Гектору від Мітри і подарував цю книгу. Ось. І цей Гектор, він так, і він її десь загубив цю книгу. І тоді інша людина, він йшов і побачив, що лежить книга на лавочці, взяв цю книгу і бачить Гектора від Мітри. А його також звали Гектор, що цікаво, це дуже рідкісне ім'я, але все одно його звали також Гектор. І він дізнався, він прочитав цю книгу, дізнався, де знаходиться храм, він прийшов до храму і каже президенту, де тут такий відданий Мітра? Він каже, а як ти про нього дізнався? Ну ось я взяв книгу Гектора від Мітри. Я Гектор, а де ж Мітра? Познайомте мене з Мітрою. Ось таким чином отака Кришна створив таку ситуацію, і він дійсно познайомився з Мітрою, почав практикувати. Тобто кожна історія Кришна особистість присутні там і дуже надихає. І ці історії якраз нас надихає також, щоб ми робили якісь маленькі зусилля в цьому напрямку, і Кришна буде дуже задоволений цим процесом. Так що дякую за можливість поділитися цими історіями, і також хочеться почути також і ваші цікаві надихаючі історії з вашого досвіду. Харі Кришна. Ще декілька надихаючих цікавих історій. Я поширював книги, і родина, чоловік з жінкою, з дитиною, вони прогулювалися, і я їм запропонував книги, і він каже, ми тільки вчора дивилися в інтернеті, де можна придбати Бхагавад-гіту, і шукали, там такі ціни небесні, якісь були, там 500 гривень Бхагавад-гіта, і каже, ми тільки про це подумали, якраз ми вас зустрічаємо з цими книгами, дякую вам, вони дуже натхненно придбали багато книг.
І також, коли ми з нашим туром подорожували, розповсюджували книги, в Трускавці також, пам'ятаю, йшла жінка і також каже, ви не уявляєте, я вчора шукала Багавад-гіту в інтернеті, тут ви приїжджаєте цілою харінамою великою з книгами, і вона, це дуже надихає, коли так Кришна робить. Тільки от у людини з'являється запит, і зразу Кришна посилає їй відповідь. Іде онучка з бабусею, вони йдуть по вулиці, я їм пропоную книги, і вони кажуть, о, а що це таке? Я кажу, це Веди. Кажуть, о, це дуже цікаво, тому що якраз нам дали завдання в школі, щоб ми як прочитали і як проаналізували різні традиції. Ми, каже, ми вже Біблію знайшли, Коран, там Тору вже читали, а Веди, каже, не можемо знайти Веди. І тут ми звернулися до класного керівника і кажемо, не можемо ми знайти Веди. А вона каже, та ви не переймайтеся, Веди вас самі знайдуть. Ось і якраз вони зустрічають книги і придбали книги. Два хлопчика, вони сиділи на лавочці, і я так проходжу повз них, вони кажуть, а що це у вас за книжки? Я кажу, ну, подорож самопізнання. Я кажу, ти любиш подорожувати? Він каже, так. А скільки вона коштує, питає. Я говорю, ну це за пожертвування. Ну і я не буду ж хлопчику пропонувати, я просто пішов далі і далі там пропонував. А сам от просто така думка у мене була, що, а от цікаво, якби от Кришна його надихнув в серце, от як він би себе вів. І я вже про це забув, вже далі пішов, ну і пройшов певний час, і відчував, хтось мене хлопає по спині. Я повертаюся, цей хлопчик протягує мені пожертвування і просить книгу. Тобто Кришна його надихнув в серце, він пішов, десь взяв пожертвування, прийшов і придбав цю книгу. У нас були книги Шрімад Бхагаватам 5.2, де описується створення Всесвіту, астрологія, історія. Ходив, розповсюджував книги, і тут зустрічаю хлопця, пропонуємо книги, він каже, ви знаєте, мене цікавить астрологія. Я кажу, о, у мене якраз до вас є книга 5.2 Шрімад Бхагаватам, тут якраз описується створення Всесвіту, про різні планети, і він дуже надихнувся, придбав цю книгу. І на слідуючий день в мене також була 5.2 ще. І також я розповсюджував, і жінку вже запинаю, вона каже також, а мені цікава астрологія, так, я цим цікавлюсь, розвиваюся. Я кажу, а у мене якраз для вас є книги. І так, 2 дні підряд вони придбали 5.2 Шрімад Бхагаватам. Хоча, звичайно, день таких людей не зустрічає, що тут прямо 2 дні підряд такі люди попадались, тільки в тебе була ця книга, зразу Кришна посилав людей для цієї книги. Також в Чернівцях там був такий акордеонист. Ось, він сидів на лавочці, грав на акордеоні, і дуже такі цікаві там мелодії грав. Я думаю, от цікаво йому розповсюдити книгу. І я йому так запропонував, ну він так не сильно дуже був налаштований на спілкування, сидів, грав. Я думаю, от цікаво, як йому можна було б розповсюдити цю книгу. І він, коли сидів, грав, в нього так футляр лежав, футляри йому пожертвування також кидали. І жінка йде на зустріч, і вона вже достає гроші, хоче кинути йому в футляр ці гроші. І я якраз, так сказати, на опереження підходжу до неї, пропоную їй книги. Розповідаю їй про книги, вона так надихається і дає ці гроші, котрі я йому хотіла дати, дає мені і бере книгу. А потім проходить далі і кидає йому в футляр цю книгу. Пожертвувала йому книгу. Таким чином йому все одна ця книга дісталася. Ми з Бхакті Пурушоттама поширювали книги разом. Ну і я завжди, як пропоную книги, я представляю, що я студент з Ведичної академії, у нас такі цікаві книжки. І йде жінка, я їй пропоную ці книги, вона каже, дякую, мені не треба, і пішла далі. А далі став Бхакті Пурушоттама на перехрестку. І він її зупинив, і вона в нього придбала книгу. Я думаю, тут цікаво. Підходжу до Бхакті Пурушоттама, питаю, а як це так? Я ж їй пропонував книгу, а вона відмовилася, а у вас купила книги. Він каже, ну так, я її також зупинив, вона мені каже, ну мені ваш студент вже пропонував книги. Він каже, ну ти ж студент був, а я викладач. Я викладач Ведичної академії, тому беріть книги. Вона надихнулася і придбала в нього книги. Також тут у Києві розповсюджував на марафон і вийшов з метро хлопець, його звати Андрій. Я запропонував йому книги і він почав плакати. І він каже, ви розумієте, я дуже полюбляю йогу.
Мені дуже подобається йога і розвиток в цьому, але у мене зараз з'явилася така робота, що дуже багато часу уходить на цю роботу, і в мене став вибір, що вибрати, тобто цю гарну роботу або займатися йогою. Я не знаю, що робити. Я от йду і молюся в цьому настрої, що мені вибрати. І я взагалі не планував виходити з цього виходу метро. І просто я виходжу, тут вас зустрічаю, ви мені кажете, це знання про йогу. І він просто починає плакати і каже, я просто не можу повірити, як Господь, Він чує, відповідає, і проявляється. І він придбав цілий комплект книг, був дуже вдячний. І коли ти зустрічаєш таких людей, ти дійсно розумієш, що Кришна присутній в цьому процесі. Зупинив одного чоловіка, і він каже, та я знаю, я там живу поруч з вами, я бачу вашого пастора, він такий весь білим виходив, там щось повторював на огороді. Я кажу, я бачу, я якраз хотів дізнатися, почитати побільше. І якраз придбав книги, а це він на Читапрії пробував. Бачив, як він повторював мантру. І таким чином він побачив відданого і придбав книги. Так от цікаво. В Чернівцях такий ринок, Калинка, там дуже багато всього. І там ми також, коли приїжджали за карпатським туром, ми там співали, і багато людей пам'ятають нас. І там був такий чоловік, Артур, він там торгує цими пральними порошками. І я якраз, коли туди приїжджав, ми дуже цікаво, як з батьків пройшов, там приїжджали, ми вставали зранку, повторювали мантру, і вже в 7 ранку їхали туди на ринок. Ось, і там поширювали до обіду, потім приїжджали. До нас Фудфулайв був, ми обідали і ще розповсюджували. І от якраз цей час на цьому ринку з 8 ранку до 2, це такий самий насичений був вихідний день, дуже багато людей ми поширювали. І якраз я познайомився з Артуром. Ось Артур, він каже, що я 3 роки тому придавав Бхагавад-гіту, коли ви приїжджали. І я вже її прочитав, почав мантру повторювати. Я там уже Махабхарату 357 серію дивлюсь. Ось, і тут і знову ви з цими книжками. І я дуже натхнений, і він додав ще собі про кулінарію також, бо мені цікаво навчитися готувати. І таким чином він зберіг це знання на протязі 3 років, практикував. Тобто таким чином книги вони працюють і надихають. І така ще історія цікава. По вулиці ходили такі 2 хлопці, вони такі люблять жартувати, знімати різні приколи. Один з них знімає, а інший там різні якісь до людей вони підходять, то там пропонують, то квіти там дають жінкам, то там дає таку як коробку з-під каблучки, вони її відкривають, а там жук якийсь. Ось, і люди по-різному реагують, і вони це все знімають. Ось. І я бачу, що вони так люблять з людьми взаємодіяти, спілкуватися. І я позвав цього хлопця, кажу, слухай, я бачу, вам так цікаво з людьми спілкуватися, а от можеш спробувати книгу поширити? Він каже, ну давай, що сказати? Ну скажеш, що от у нас таке духовне знання тут описується, дуже цікаве, попросиш пожертвування. Ну добре. І схопив книгу і підбіг, зразу 3 жінки йшло. Це дуже складно поширювати, коли декілька людей, бо одне діло ти з одним розумом взаємодієш, а коли 3 розуми, навіть якщо хтось один надихнеться, а інші його можуть переконати не брати. І він зразу 3 жінкам підбіг з цими книгами, щось їм там розповів, і вона дала йому пожертвування. І ще жінка подивилась на мене і показала, що я в нього придбала цю книгу. І от таким чином, тобто він сам долучився до розповсюдження, от також і в мене на одну книгу менше стало, і він також був задіяний, і всі були довольні. Ось такі от цікаві моменти. Ну, Гарі Кришна. Ось. Щиро дякую за сьогоднішню зустріч. Це вкотре підтверджує те, що всі зустрічі не випадкові. І сталися такі чудові подаруночки. Можливо, це здійснився мій якийсь внутрішній запит. Я так думаю. Я дуже рада, що я вийшла саме тут, а не пішла направо. Дякую. Дякую.